перше депо електричного трамвая Львова. Стенд, де розказується, як будувалася перша електрична станція, перше депо на березі річки Млинів біля Пелчинського ставу. Бачимо трамваї, ангари, бачимо урочисті відкриття, бачимо ремонтні дільниці, бачимо коротенькі нотатки історії. Бачимо стенди, фотографії трамвайне депо в кінці 20-х років. От стенди, починаючи від роварів, мотоциклів, автомобілів.